Глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Такий ворог викликає лише зневагу, пише Віктор Шлінчак. Керівник проєкту «Главком». Придивився з десяток відео, як російські військові, здебільшого 20-22-річні вояки, з надривом дзвонять своїм матерям в Московію. І просять розказати правду про війну, йти у військомати, об'єднуватися з іншими матерями. І знаєте, що мене найбільше вкурвило? Зі сторони цих жінок жодної емпатії навіть до власних дітей. Загальний мотив. «Що ти мені говориш? Путін хороший, ви освободите Україну і вас скоро вернут». З точки зору психіатрії я навіть не знаю, який тут може бути діагноз. Спеціалісти, підкажіть. Але для нас треба розуміти одне, якщо їх не зачіпають смерті навіть власних синів, бо їх К. Путін хороший, яких реакцій ми чекаємо на вбивство безневинних мирних дітей України, які для них чужі? Цей народ не заслуговує ні на повагу, ні на поблажливість. До слова, вчора українські захисники взяли в полон пораненого російського окупанта на Луганщині. Він розповів, що його без допомоги залишили товариші по службі на полі бою. До цього в нього забрали усі боєприпаси, про це бранець розповів під час допиту, фрагмент якого було показано Службою безпеки України. За даними СБУ, бранцеві лише 22 роки, він був поранений та не дочекався допомоги від інших російських окупантів. Біля міста Рубіжне на Луганщині. Там на полі бою його і знайшли українські військові в окопі, куди він доповз і лежав, стікаючи кров'ю. Почалася така вже велика перестрілка, ми з товаришами почали відходити, бо вже бачили, що не виносить. І десь за 50 метрів я був поранений у спину. Я впав. Лежав. Все бачив, спостерігав, але не міг рухатися. Бачу, командир роти біжить із сержантом. Підбігли до мене, почали витягувати в мене боєприпаси, розповідає полонений. Я просив, допоможіть мені. Вони мовчать. Просив хоча б уколоти знеболювальне, бо біль був неймовірний. Вони залишили мене, не надавши жодної допомоги, додає загарбник. Він назвав прізвища тих, хто у найкращих традиціях Другої армії світу кидає своїх на вірну смерть. Це командир роти, капітан Шестаков та сержант Нікітін. Полонений росіянин розповів, що після того, як його покинули інші окупанти, його поранили ще й у коліно. 2 години лежав, прикидаючись мертвим, а потім поповз до кинутого ворогом окопу. Я біля окопа впав, заповз туди, там було 2 спальники, я ними сховався і лежав увесь цей час. Години через 4-5 мене знайшли українські військові, розповів полонений. Він заявив, що російських військових обдурили. Казки нам розповідали, тут живуть такі ж прості громадяни, як і ми, немає тут жодних фашистів. І нас відправляють бомбити мирні міста, мирних жителів, які взагалі нічого не зробили. Нас кидають як м'ясо, у нас тут дуже багато втрат, констатував 22-річний загарбник. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!